Отже, ми дивимося на мою шухляду із чорнилами та знаменитими пудрами. Ось тут у мене вже доволі старе чорнило VersaFine Onyx Black від Цукініку. Доволі хороше, я люблю його використовувати. Мої нові неонові чорнилка від Hero Arts. Я їх обожнюю просто, правда. Я ще зовсім не мала часу з ними щось зробити. Чорнилка Dew Drops від Цукініку. Хороше чорнило на водяній основі. Тут у мене колорбокси Китаї. Зручні маленькі штемпельні подушечки, хоча, в принципі, чесно кажучи, я не фанат їх. Мені більше подобаються повнорозмірні штемпельні подушечки, які я покажу трішки пізніше. Взагалі, чорнило хороше, просто мені не подобається саме ось такий маленький формат. Я люблю усе велике. Далі тут у мене чорнило Distress. Взагалі, використовую його вкрай рідко. Я не любитель цього чорнила, воно мені не подобається, я не розумію його. Тут у мене далі чорнило від Крафти, всякі різні кольори. Далі тут у мене стоїть чорнило від Цукініко Стазон. Це перманентне чорнило. Ось там самого низу чорне. Воно в мене вже майже висохло, тому в мене є ще одне. Ось тут новеньке, яке чекає свого часу. Біла штемпельна подушечка від Стазону. Розчарувалася в ній. В принципі, непогане, але воно не дало мені такого результату, якого я очікувала. Білий ембосинг справляється з моїми завданнями набагато краще. І ось тут у мене штемпельні подушечки від «Зроби сама». Так. Далі тут у мене ось чорнило для гарячого ембосингу від Dovecraft, від Цукініко. Ще також у мене є ось така ручка для гарячого ембосингу. Вона стоїть в іншому місці. Далі у мене ось тут пудра для ембосингу. Це від Hero Arts. Ось там така ж сама є прозора. Тут у мене пудра для гарячого ембосингу від American Crafts. Ось золота, рожева з глітером, з блискітками. А ось це, до речі, пудра від Stampendous із українською етикеткою. Прикольно, правда? Ось тут навіть інструкції є українською мовою. Так. Це мій Date Stamper від Kane Company з колекції Smash. І ось тут у мене інші дуже старі мої перші пудри для гарячого ембосингу від Hampton Art. Ну, в цій шуфляді поки що все. Давайте я покладу її на місце. Розглядаємо далі. Отже, далі у нас ось тут така вертушка від Clip It Up. У мене на ній висять усякі штампи. Це в основному штампи та інші товари. В основному ті, які використовую рідко. Тобто не щодня, скажімо так. Ось тут у мене Stampendous, штампи від Хольца, знову Stampendous, штампи від Hampton Art, штампи від Fiskars, Martha Stewart, Recollections, Girls Papery, упс, випав Інкадінкаду, багато у мене їх. Так, ще Fiskars. Ще Recollections, і це вже пішли знову Stampendous. Зверху, знову ж таки, штампи усякі різні і деякі дрібні прикраси. Ручки від Faber Castell, які я часто використовую для журналінгу. От, всякі такі дрібні штуки. Взагалі використовуються рідко. Рідко до нього посягаю. Так, йдемо далі. Ось так виглядає мій робочий стіл. Зараз на ньому стоїть мій кращий коврик. Гірший коврик стоїть під столом. Так, ось тут у мене спеціальне вбудоване світло. Вбудоване воно за допомогою двостороннього скотчу. Нічого особливого. Отже, з цієї сторони у мене швейна машинка. Тут у мене є така баночка із нитками. Зверху сапачка із голочками всякими. Значить, зверху у мене знаходиться мій новий Corner Chomper від VMemory Keepers. Обожнюю його. Ножиці від Тіма Хольца. Ручка для гарячого ембосингу, яку показувала раніше. Степлер. Чорнилка від Clear Snap. Це таке ж саме пігментне чорнило, яке ви бачите у звичайних колорбоксах Китаю, тільки воно у великому розмірі, у великих штемпельних подушечках. От. Ось таких от. Люблю дуже їх. І ось тут у мене всякі фарби від Тіма Хольца.
І нове поповнення у моєму скраб-арсеналі – це рідина для очистки штампів від Hero Arts. Кльова штука. Відмиває штампи просто фантастично, головне робить їх знову липкими, і вони чудово липнуть до акрилового блоку. Так, далі у мене ось там усякі там спреї, ось такі от штуки від Faber Castell. Вони називають їх джелато, чесно кажучи, не мала нагоди з ними погратися та дізнатися, що це таке. Далі тут у мене стрічки, скріпки, які я часто використовую в скраб-сторінках. Ось тут збоку ще один альбомчик, схожий на альбом Disney, який я показувала раніше. А ось тут у мене майже вся колекція моїх дерев'яних штампів. Я взагалі не фанат дерев'яних штампів, саме, власне кажучи, тому що вони займають дуже багато місця. Ось клінги або прозорі штампи набагато більш компактніші. Так, переходимо сюди. Тут у мене моя саморобна підставка під паперовий скотч. Поки що зручна, не можна на неї жалітися чи сказати про неї щось погано. Зручно. Зручно вішати на неї. Зручно бачити все, що на ній знаходиться. Тобто не треба там багато часу затрачати на те, щоб якийсь скотч зняти, якийсь дістати. Тобто, ну, зручно. Знизу у мене така, знову ж таки, саморобна підставочка під маркери. Це не повірите або повірите, і будете сміятися від із рулоні від туалетного паперу. Ну, просто покрашена і наклеєна, і склеєні один до одного з допомогою звичайного клею ПВА. Я навіть маю коротенький майстер-клас на цю тему. Знизу під ось цією підставочкою у мене знаходяться два контейнери. У них зберігаються клейкі матеріали, як бачите, двосторонній скотч і диспенсери, і знизу там є клеєві квадратки від DevCraft. Це двостороння клейка стрічка кольорова від Imagines. Це мій рідкий клей від Beacon Adhesives. До речі, хтось мене питав, чи я ним задоволена. В принципі, я, скажімо так, це мій перший рідкий клей, ну, якщо не говорити про ПВА. Тому я не маю великого досвіду. Ну, клеїть нормально. Я не жаліюся. Єдина проблема в цього клею, це зараз покажу. Ой, зачекайте секундочку. Це тріснутий ковпачок. Він тріснув майже одразу, і клей, в принципі, погано з нього лиється. Але клей хороший, я не жаліюся. Так. Упс. Далі ось тут у мене в цій шуфляді знаходяться всякі братці, які використовую рідше. Ось тут. Братці зробила сама, наші власні братці. Правда, тут у мене мікс золотих і срібних. Ось, і в принципі в цій шуфляді більше нічого такого надто цікавого немає. В іншій шуфляді у мене отже, тут у мене всякі стрази, акрилові блоки. І баночки від IKEA із металевими прикрасами. Ось це мій другий кіт прийшов, не звертайте увагу. Із прикрасами на тему Нового року. Ось, і із кольоровими гудзиками. Ось, до речі, я зберігаю їх. Зараз, тільки зараз почала їх зберігати у ось таких пластикових яйцях, які можна знайти у кіндер-сюрпризах, але я ось ці, власне, дістала із упаковок від фарби для волосся. У них зберігаються одноразові гумові рукавички, які слід натягати для нанесення фарби. Так, ховаємо це на місце. І йдемо далі. Отже, далі у нас ось така, ось такий простір. Ось тут у мене знаходяться різноманітні журнали. Скраб-журнали. В основному це журнали, в яких є опубліковані мої роботи, або журнали, які я провезла з собою із виставки CHA. Ось тут у мене усякі матеріали, які використовую в даний момент для виготовлення листівок. Ось. Перепрошую, вийшло трішки за межі кадру. Так. Далі у мене
adhesive spray від Марти Стюарт для відновлення клейкості трафаретів. Чудова штука, до речі. І далі у мене різноманітні трафарети від Plaid або Марти Стюарт. І ось там далі це моя колекція глітеру від Марти Стюарт. Часто його використовую, в принципі, лише під час новорічної підготовки. Так, далі. Далі у мене тут, в принципі, простір, який я заглядаю доволі рідко. Тут у мене резинові штампи, які я не використовую. Дироколи від Dovecraft і Fiskars, які я, знову ж таки, не використовую. Набір для виготовлення штампів з допомогою машинки Cricut Expression, або звичайної Cricut. Знову ж таки, ще ні разу не пробувала. Так, що це таке у нас? Ага, теж щось для крикета і набір інструментів від Dovecraft. Йдемо далі. Так, ось тут вище у мене, захекалась, підставочка для маркерів Copic. Знову ж таки, виготовлена ось таким самим нехитрим методом, як і підставочка для маркерів Тіма Хольца, із рулонів від туалетного паперу. Вони просто пофарбовані чорною фарбою від Марти Стюарт і склеєні між собою з допомогою звичайного ПВА. Дешево і сердіто. Так. Далі у мене тут звичайний пластиковий контейнер із всякими ручками, маркерами та іншою такою дрібіденню. І тут у мене склянка із олівцями акварельними. Це у мене тут звичайні олівці. Якраз зараз, до речі, я почала їх використовувати для усієї новомодної техніки chalkboard, де на чорному картоні імітують дошку і крейду. Далі у мене ось там, ось тут у мене закріплювач люверсів і люверси. Це у мене ще одні маркери від American Crafts Chromatic Marker. До речі, якщо хтось захоче купити, залюбки продам, вони, бачите, запаковані, я їх ще не відкривала. Маркерів у мене вже і так забагато. Так, і далі там у мене фарби від Play. Це фарби Folk Art. Це якраз ті, якими я недавно користувалася для виготовлення цього картону від яєць. І трішки вище ось тут у мене фарби від Martha Stewart. Це універсальні фарби, а ось там знизу, в такому масненькому контейнері, це фарби для скла. Скоро вони будуть у нашому магазині і вже чекаю, не дочекаюся. А ось це, знову ж таки, штучка від Martha Stewart для нанесення ось цих фарб. Так, йдемо далі. Значить, тут у мене ось цей новий альбом із сторінками за 2013 рік. Цей контейнер містить різноманітні наклейки із літерами, суто із літерами. Я усі свої заголовки на сторінках роблю якраз завдяки цим наклейкам. І тут у мене роздруковані фотографії, клейпова і мої поповнені запаси двостороннього скотчу. Так, йдемо далі. Я трішки відійду, щоб було краще видно. І з самого верху у мене знаходиться машинка Cricut Expression, якою я, в принципі, користуюся рідко, але дуже її люблю. На задньому фоні знаходяться картриджі до цієї машинки. Чорненьке ось таке спереді – це мій портативний принтер для друку фотографій. На ньому я друкую усі свої фото. А ось це біло-червоне – це якраз коробочка із запасним чорнилом та фотопапером. В принципі, все. Ось такий мій скраб-простір. Більш нічого тут немає такого цікавого, що можна вам показати. Хіба що ще ось цей ящик із дуже старим папером. Тут усілякі незрозумілі запаси паперу, які я вже не використовую, але які віддати мені ще шкода. Ось. Ну, і в принципі, це все. Сподіваюся, вам сподобався мій огляд, моя екскурсія. Дякую за перегляд.